російські окупанти використовують дрови-обманки, аби перевантажити українську систему ППО. Про це заявив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук. Він також наголосив, що загарбники випускають несправжні безпілотники і для того, аби відволікти увагу від реальних повітряних цілей, які атакують Україну. Власне, Сергія Брачука ми зараз і запрошуємо до ефіру, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, ранок добрий, вітаю вас. Слава Україні, слава силам оборони, вітаю. Героям слава. Ну, дійсно, почав противник використовувати так звані обманки, дрони, наскільки я розумію, або і зовсім без вибухової частини, або в них просто цей еквівалент вибухівки, він суттєво менше, там, 4-5 кілограмів вони закладають, а не 40 кілограмів, як це в такому вже повноцінному шахеді. А чи можемо ми розуміти, який відсоток ось таких дронів-обманок запускають окупанти? Ну, я думаю, що такої статистики наразі немає, тому що ми говоримо про те, що локаційно воно визначається як шахет, його треба знищувати, звичайно, віднаходять потім уламки, звичайно, тому ми і говоримо про те, що це так звані гербери, які і є цими дронами-оманками, і дійсно, абсолютно, ви точно даєте характеристику, що потужна там бойова частина, вона є незначною, відповідно, але це все рівно несе навантаження на систему протиповітряної оборони, це треба працювати в тому числі і мобільно, вогневим групам знищувати і сказати, наприклад, що там 50 на 50 ворог запускає кожної ночі, ну, можливо, це навіть і не зовсім буде коректно і зовсім точно. Але те, що, ну, принаймні, це значна частина, дійсно, і це обумовлює якраз ту кількість дронів, яку ми бачимо щоночі, яка випускається по Україні, що дозволяє говорити про те, що це рекордні цифри. А з іншого боку, це дозволяє ворогу в інформаційному просторі, наприклад, говорити про те, що в них там виробництво вже налагоджено дійсно на високих таких рівнях, що вони отримують відповідно з Ірану те, що мають отримувати навіть більше. Тобто інформаційно і психологічно це теж має працювати на, ну, виснаження емоцій українського суспільства, тому що всі ж бачать, всі розуміють зведення командування повітряних сил, де там фігурує 60, 70, 80 кожної ночі. Тобто, звичайно, це впливає. Але ще раз хочу сказати, дуже багато цих дронів-оманок, і це теж треба розуміти. Це не має розхолоджувати, але з іншого боку, можливо, це, знаєте, якийсь такий певний, ну, рецепт впевненості в тому, що, по-перше, збивається переважна більшість, багато втрачається локаційно. Давайте додамо до цього, що наші системи РЕБУ, вони працюють, ну, звичайно, ще не бездоганно, але досить таки добре, і навіть деякі дрони, вони повертаються або до Білорусі, або летять, наприклад, на територію Російської Федерації. І жодним чином ми не маємо звідти інформації, що вони там не впали і не зробили свою чорну справу. Нехай падають частіше. Ну і наскільки я розумію, ці дрони-оманки, вони ж можуть і летіти, по ідеї, довше, правильно? Він легше, тому йому його там енергії вистачає подолати так, більш довший шлях. Так, тактико-технічні характеристики цих дронів, вони змінилися, звичайно, і в повітрі вони піднімаються на більшу висоту, хоча з висотою тут, як кажуть, ворог може грати. От, наприклад, що стосується Півдня, дуже часто використовується для маневру морська поверхня, тому що його не видно, його важче визначити. І той дрон, а потім, ну, кажу так, як воно є, відбувається, раптово він виринає перед тобою, що, звичайно, зменшує сектор обстрілу, звичайно, дає можливість менше по ньому працювати для того, щоб знищити. І, звичайно, абсолютно вірно, бачите, вони наскільки довго тримаються у повітрі, і, власне, ця бойова робота, навіть у ці хвилини, коли ми з вами спілкуємося, вона продовжується. З іншого боку, коли говориш з нашими військовими інженерами, багато з них приходять до тієї думки, що максимально на сьогодні, сподіваюся, це абсолютно так і є, максимально ворог вже витиснув з цього дрона камікадзе, ну, все, що можна було технічно витиснути. Знову таки, це не для того, щоб когось там заспокоїти, це про ті реалії, які сьогодні очевидні. Ну і ці дрони-обманки, чи як їх назвати, їх же, я правильно розумію, що коли їх засікає радар або навіть візуально їх можна побачити в небі, то відрізнити, де є великий запал, заряд вибухівки, а де немає, ну, неможливо, тому все одно треба збивати всі дрони.
Абсолютно вірно. Збивати треба все. Ну, взагалі, навіть знаєте, як працює сигнал повітряної тривоги. Якщо локаційно щось у повітрі визначається, маленька ціль, все рівно зобов'язані за відповідним алгоритмом місцева влада зобов'язана, отримавши сигнал, давати сигнал тривоги. Дуже часто буває так, що на півдні, ми це називаємо транзитно, летить там через ту ж Одещину або Миколаївщину, в будь-якому разі і бойова робота триває. Це не означає, що сигналу тривоги немає. Він є. Локаційно ми розуміємо, але де гарантія, що це не шахет, він не розвернеться і буде з півночі атакувати, наприклад, ту ж саму Одесу або південні райони Одеської області. Пане Сергію, ми сьогодні в ефірі обговорювали інформацію від видання The Washington Post, що Північна Корея найімовірніше відправила в Україну не якісь елітні спецвійська, не там Рембо північнокорейські приїдуть, а, скоріше за все, це 20-літні юнаки, які там в дитинстві не дуже добре харчувалися, ну, тому що просто брак їжі, вони зараз не дуже то й сильні, і, скоріш за все, взагалі, нещодавно були просто призвані до армії. І, в принципі, це, напевно, виглядає логічно. От як ви вважаєте, чи дійсно доцільно з політичної точки зору диктатору КНДР відправляти свої найкращі війська, які з великою долею ймовірності назад вже не повернуться, тому що їх просто тут ліквідують. Тому, ну, мені здається, що така версія, що приїхали якісь такі не дуже добре, м'яко кажучи, підготовлені війська, то вона цілком вкладається в цю логіку. Ну, знаєте, це все-таки більше логіка, на якій можна, перепрошую, хайпонути. Я тепер розумію, звідки з'явилася зранку інформація. Вона з'явилася з північнокорейських так званих медіа, що 17-річний північнокореець висадився на сонці, провів там 18 годин і повертається до Північної Кореї з виконаною місією. Звичайно, ми розуміємо, про що йде мова. Так, власне, як КНДР було свого часу чемпіоном світу з футболу, обігравши Бразилію 3-0 в фіналі. Тут вже без жартів. Ми розуміємо, що є відповідні документи, підписані Кімом та Бункерним, про те, що вони один одному допомагають. І сьогодні Кім відверто він торгує своїми людьми, яких він за людей і не вважає. Зрозуміло, і йому байдуже, кого відправляти. Тому, знаєте, скидатися на ту тему, там сильні вояки, не сильні відправили. Давайте побачимо їх на полі бою, давайте побачимо, який функціонал і хто буде виконувати. Тоді можна робити певні висновки, а що ж і кого прислали тут на наші українські терени для того, щоб допомагати росіянам. Те, що це свідчить з одного боку про те, що у Путіна все рівно виникають і будуть виникати проблеми з мобілізацією, хоча гарматного м'яса сьогодні надзвичайно багато. Піхотна компонента – це те, що разом з авіацією дозволяє сьогодні ворогу, на жаль, проходити по наших територіях. І ми бачимо, яка надзвичайно складна, ну, навіть це не те слово, ситуація у нас, в тому числі, на фронті. Тому щодо Північної Кореї – це торгівля, це обмін на технології, на все інше, що може бути. Звичайно, можна жартувати, їх відправили, щоб нагодувати. Це теж буде виглядати правдою, тому що знаємо, що коли у Кіма закінчується рис, немає чим годувати своїх людей. Це теж вихід з ситуації, на цьому ще й можна заробити. Тому все-таки дочекаємося вже верифіковано, де вони з'являться, де вони будуть знищуватися, когось візьмуть у полон, і тоді вже робити ці певні висновки. Будь-яка версія має право на життя, особливо в таких ситуаціях. Ну, видання Forbes вже написало, що нібито перші вантажівки з цими військовими прибули в Курську область. Ну, будемо чекати, будемо стежити, дійсно, можливо. Я думаю, недовго залишилось почекати, тому зробимо тоді вже висновки. Домовилися. Пане Сергій, дякую вам дуже, що знайшли час і долучилися сьогодні до нашої розмови. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.